Брати Грім, дух у пляшці. Жив колись на світі бідний дроворуб, і працював він зранку і до пізньої ночі. Наскладавши нарешті трохи грошей, він сказав своєму синові: «Сину мій, єдина моя дитино, на ці гроші, що я заробив гірким потом, я хочу віддати тебе в науку. Як вивчишся чогось путнього, то й мене годуватимеш на старості, коли я вже не зможу працювати і муситиму сидіти вдома». Пішов юнак у школу і вчився так старанно, так наполегливо, що й учителі пишалися ним. І він довгенько пробув там. Проте до кінця довчитися не міг, бо ті гроші, що наскладав батько, закінчились, і хлопець мусив повернутися додому. «Біда, синку», – мовив засмучений батько. «Не сила мені щось більше тобі дати, бо в наші тяжкі часи я можу заробити лише на хліб щоденний». «Таточку», – відповів син, – «не турбуйтеся про це. Якщо так судилося, то воно, може, для мене і на краще вийде. Якось та житиму». І коли батько знову пішов у ліс рубати дрова на продаж, син сказав: «І я піду допомагатиму вам». «Синку», – мовив батько, – «важко тобі буде, ти ж не звик до такої роботи. Та й сокира в мене лиш одна, а другої катма за що купити». «А ви сходіть до сусіди», – відказав син, – «позичте сокиру, поки я зароблю на свою власну». Батько позичив у сусіди сокиру, і назавтра вранці рано пішли обидва в ліс. Син ревно допомагав батькові, працював бадьоро і завзято. А коли сонечко аж над головою стало, батько сказав: «Треба відпочити і підобідати, то потім робота піде ще краще». Син узяв свій кусень хліба і сказав: «Ви, тато, відпочивайте, а я не втомився. Піду трохи в лісі погуляю, пошукаю пташиних гнізд». «От уже не всидющий, чого б я ото бігав? Ти ж так натомився, що потім і сокири не піднімеш. Сиди краще біля мене і відпочивай». Але син пішов таки в ліс, з'їв свій хліб, повеселішав і почав шукати в кущах пташиних гнізд. Так ходив сюди-туди, поки врешті натрапив на величезного страховинного дуба, якому, напевно, було вже кількасот років. Його, мабуть, і 5 чоловік не обійняло б. Юнак став, подивився на дуба і подумав: «Тут, напевно, не один птах змостив собі гніздо». Аж раптом йому почувся людський голос. Він прислухався, і справді якийсь приглушений голос благає: «Випусти мене! Випусти мене!» Він озирнувся навколо, але не помітив нікого, та й голос ішов неначе з-під землі. Тоді він гукнув: «Де ж ти?» Голос відповів: «Отут, між корінням дуба! Випусти мене! Випусти!» Хлопець почав шпортатися під дубом та шукати між корінням, аж поки в невеликій нірці знайшов скляну пляшку. Він узяв її в руки, подивився проти світла і побачив там, немов якесь жабеня, що стрибало всередині вгору вниз. «Випусти мене! Випусти!» – знову почало воно благати. І хлопчина, не думаючи ні про що лихе, відіткнув пляшку. Раптом звідтіль вирвався злий дух. На очах став заввишки з півдуба, під яким стояв хлопець. «А знаєш, – крикнув велетень моторошним голосом, – яка нагорода чекає тебе за те, що ти мене випустив?» «Ні, звідкіль же мені знати? – відповів безстрашно хлопець. «Ну, то я тобі скажу, – проривів велетень, – я скручу тобі в'язи». «Якби ти мені сказав це раніше, – мовив хлопець, – то я б тебе не випустив, але перш ніж ти мені скрутиш голову, слід би й мене спитатись, чи я згоден». «Ет, ще я тебе питатиму, – зареготав велетень. – Що заробив, від того не втечеш? Ти гадаєш, це була мені велика милість, що я просидів так довго в пляшці? Ні, це була мені кара. Я могутній Меркурій, і хто мене звільнить, тому я мушу скрутити в'язи». «Стривай, – відповів хлопець, – не дуже квапся.
Спершу я повинен упевнитись, чи ти справді міг уміститися в такій маленькій пляшці, себто чи ти справжній дух. Якщо влізеш, то я повірю, що ти таки справді дух, і тоді роби зі мною, що хочеш». Велетень відповів бундючно. «Це мені за іграшки!» Згорбився, зіщулився і став такий тонкий та маленький, як і був раніше. А тоді прослизнув крізь шийку в пляшку. Та щойно проліз він туди, як хлопець швиденько заткнув пляшку і кинув між дубове коріння, де вона досі лежала. Отак дух пошився в дурні. Хлопець хотів уже вертатися до батька, але дух жалісно заскиглив. «Ох, випусти мене, випусти мене!» «Ні», – відповів хлопець, – «як ти мене за першим разом хотів убити, то вдруге спіймав, що я вже тебе не випущу». «Якщо ти мене випустиш, – скрикнув дух, – я дам тобі стільки, що на ціле життя вистачить». «Ні», – сказав хлопець, – «ти мене обдуриш, як і першого разу». «Ти прогадаєш своє щастя», – сказав дух, – «я не тільки не заподію тобі лихого, а навпаки, щедро винагороджу тебе». Хлопець подумав, а що як ризикнути? Може він додержить слово і не заподіє мені лихого? Він відіткнув пляшку, дух вирвався звідтіль, як і перше, почав рости і вмить зробився велетнем. «Ось тобі твоя нагорода!» І він подав хлопцеві невеликий клаптик полотна, схожого на пластир. «Як потреш одним краєм будь-яку рану, – пояснив дух, – то вона вмить загоїться. А як другим краєм потреш сталь чи залізо, все це обернеться в срібло». «Треба спершу випробувати, – сказав хлопець. Підійшов до дерева, цюкнув сокирою по корі і потер те місце одним краєм клаптика. Кора вмить зрослася, рана загоїлась. Дух подякував йому за визволення, а хлопець – духові за подарунок, і вернувся до батька. «І де це ти вештаєшся? – сказав той. – А про роботу вже й забув? Я ж тобі зразу казав, що це робота не для твоїх рук». «Не сердьтеся, тату, я своє надолужу». «А як же, надолужиш? – буркнув сердито батько. – Нікуди це не годиться». «Ось дивіться, тато, як рубунув це дерево, то тільки затріскотить». Він узяв свою шматинку, потер нею сокиру, замахнувся щосили і вдарив по дереву. Але сокира стала вже не сталева, а срібна, отож лезо враз погнулося. «Ой, тату, гляньте, ну що це за сокиру ви мені дали? Вона ж зовсім погнулась». Батько злякався і забідкався. «Ох, що ж ти наробив? Тепер мені доведеться платити за сокиру, а звідкіль? Ось яка користь із твоєї роботи». «Не сердьтеся», – відповів син. «За сокиру я сам заплачу». «Чим же ти заплатиш, дурню?» – сказав батько. «В тебе ж нема ні грошика свого. В голові твоїй самі школярські викрутаси, а дрова рубати ти не тямиш». Та через хвильку син сказав. «Тату, я вже не можу працювати, кінчаймо та ходімо додому». «А як же?» – відповів батько. «Гадаєш, що я сидітиму, згорнувши руки, як ти? Я ще мушу попрацювати, а ти біжи додому». «Тато, я ж уперше тут у лісі й сам не втраплю, ходімо разом». Батько вже пересердився, і вони вдвох пішли додому. А дорогою старий сказав синові. «Іди продай зіпсовану сокиру та не продешеви, а решту я мушу заробити, щоб заплатити сусіді». Син узяв сокиру і поніс у місто до одного золотаря. Той випробував її, зважив і сказав. «Вона коштує 400 талярів. У мене стільки готових грошей нема». «Дайте мені скільки маєте, а решту віддасте потім». Золотар дав йому 300 талярів, а 100 лишився винний. Хлопець вернувся додому і каже батькові. «Тату, у мене є гроші. Йдіть до сусіди і спитайте, скільки він хоче за сокиру». «Я й так знаю», – відповів батько. «Один таляр і 6 грошів». «Ну, то дайте йому 2 таляри і 12 грошів. Це вдвічі більше. Мабуть, вистачить із нього. Дивіться, грошей у мене повні кишені». І дав батькові 100 талярів. «Тепер вам нічого не бракуватиме. Живіть і не тужіть». «Лишенько!» – вигукнув старий. «Звідкіль це в тебе таке багатство?»
Тоді син і розповів йому, що з ним трапилося в лісі, і як йому пощастило добути багатство. З такими грішми він знову пішов до школи доучуватись, а володіючи чудодійною шматинкою, міг вилікувати всяку рану і прославився на весь світ як лікар. Кінець! Якщо вам сподобалась казка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!